5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні, її поважним мешканцям і потужним захисникам. Обстановка в операційній зоні півдня України напружена і динамічна. Противник продовжує оборонні бої та підступні обстріли населених пунктів як вздовж лінії зіткнення, так і в наших тилових районах. Для коригування вогню окупант активізують повітряну розвідку. В Миколаївському районі одного такого шпигуна типу «Орлан-10» збито. Намагаючись утримати займані рубежі, ворог вкотре застосував тактику авіаційних ударів в напрямку Білогірки, Костромки, Сухого Ставку, Безіменного, за що і щедро сплатив штурмовиком. Су-25 влучно достроково приземлений нашими зенітно-ракетними підрозділами. Нікопольський район ворог продовжив тероризувати важкою артилерією. Обійшлось без людських втрат. Нашу авіацію нанесено 13 ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 250 вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають 83 рашисти, 5 танків, 12 гаубиць 100Б та 100С, 3 гармати «Гіацинт-Б», 3 одиниці автобронетехніки. Знищено 3 склади боєприпасів в Голій пристані, Томиній балці і Снігурівці. Корабельне угруповання ворога без суттєвих змін кількості та задач. Продовжує маневри вздовж Кримського узбережжя в ракетно-безпечних для себе районах. На поготові, на бойовому чергуванні, 2 надводних ракетоносія, споряджені 16 калібрами. Враховуючи актуальність загроз ракетних ударів та артилерійських обстрілів, дослухайтеся до застережень Сил оборони. Будьте пильними та уважними, не наражайте себе на небезпеку в зонах, заборонених для відвідування. Зокрема, ділянки узбережжя наразі особливо небезпечні. Море штормить і може бути щедрим на неприємності. За алгоритмами повітряної тривоги дійте оперативно і зосереджено. Отриману інформацію сприймайте критично. Перевіряйте її достовірно через офіційні джерела. Інформацію про дії наших підрозділів, їх місце положення і пересування не повідомляйте. Не орієнтуйте ворога. Будьмо міцними і ми обов'язково переможемо.